В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. У Миколаєві понад 100 військовозобов'язаних присягнули на вірність українському народу. У такий спосіб розпочалися навчання в 11-му окремому стрілковому батальйоні територіальної оборони. Цей батальйон сформували з чоловіків, які вже звільнені в запас або з якихось причин непридатні до військової служби. Вирішив участь, тому що я раніше не служив в рядах не радянської армії, вік дозволяв, здоров'я не дозволяло. А зараз просто стало цікаво, як нашим хлопцям там на передовій, тобто все на собі пережити, попробувати фізично. Слава Богу. Вчора у нас почались збори з 11-м стрілецьким батальйоном, це оперативний резерв. Другий. Вчора був прийом ресурсу людського. Вони були зараховані в списки частини, одягнуті, обуті, розміщені в своїх місцях дислокації. Сьогодні приведені до, хто не приймав присягу в процесі попередньої служби, прийняли присягу на вірність українському народу. Лави батальйону поповнили 140 бійців. Тепер, склавши присягу, на бійців окремого батальйону територіальної оборони очікує 10 днів навчань у польових умовах. Військове формування налічує 460 бійців. Вони з Миколаєва та області. Дехто брав участь в антитерористичній операції на сході країни. Научіть людей пользуватися оружієм. Навчити людей користуватися зброєю, знати її досконально. Не з книжок, як написано, а просто на практиці. Як воно дійсно може бути у бойових діях. В бойових діях. Максимально до бойових дій наближена і тренувальна програма. Житимуть бійці в наметовому містечку на території обласного збірного пункту. Точитимуть бойові навички на полігоні 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. 37 років назад я з цього плацу призивався на строкову службу. Пройшло 37 років, знову тут. Я думаю, що це на користь кожному для захисту держави. Держава в небезпеці, як ніколи. В подальшому бійці батальйону проходитимуть вогневу, тактико-спеціальну, топографічну та інші види підготовок. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Краматорську стартував конкурс «Мужність без обмежень» серед чоловіків на візках. Всього 14 учасників з 9 областей України, у тому числі і з Миколаївщини. Яким був перший день змагань, дивіться далі у сюжеті наших колег Аліни Ященко та Артема Степанова з телеканалу UA Донбас. Учасники поділені на дві категорії по 7 чоловік. Перша група з травмами шийного відділу хребта змагається у бочі. Це паралімпійська гра, де два гравці намагаються максимально наблизити свою металеву кульку до меншого за розміром м'яча, який називається джек. 2-1, победа Бобровського. Записывайте. Сама площадка асфальтная. Первый раз играю с железными шариками на такой площадке. Очень тяжело, асфальт неровный, шарики выкатываются за поле. Тяжеловато. Друга група чоловіків змагається в альпінізмі. В саду Бернацького для цього зробили смугу перешкод. То, що тільки що було, це техніка передвіження посередством зажимного устройства «Жумар». Він приміняється для підняття по великим наклонним плоскостям. В даному випадку це у нас була імітація, тобто ми по рівній місці фіксувалися на веревки. Второй наш этап – это преодоление препятствий по пересеченной местности. То есть у нас там доски, которые играют и будут, в общем, участники преодолевать это препятствие. Михайло из Миколаївської області вперше пробує свої сили в альпінізмі. Не очень знаком с техникой как бы альпінізму, да, вот именно жимары. Узнав, що це таке і як вони працюють взагалі. От, наверное, технічні складності такі, щоб одразу схватити і зробити, показати кращий результат. Підтримати свого чоловіка з Кривого Рогу приїхала Ірина. Звичайно, дуже переживаю, дуже ним пишаюся і переживаю так само і за всіх. Кожен з них багато чого привніс, кожен з них своєрідний, унікальний. Конкурс триватиме ще два дні. 7 червня учасники на військовому аеродромі змагатимуться на час в розбиранні та збиранні зброї. На цьому ми завершуємо ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини. Наступний випуск та ще більше новин чекатимуть на вас о 13:30. Приємного вам дня!